Опозиційна платформа «За життя» оприлюднила план врегулювання конфлікту на Донбасі. Про встановлення миру говорили на форумі, який проходив на Донеччині. Всі подробиці в матеріалі моїх колег. Понад 5 тисяч делегатів цього тижня беруть участь у форумі миру. Його організовує опозиційна платформа «За життя» у найбільших населених пунктах вздовж лінії зіткнення. З місцевими жителями політики обговорюють створений політсилою план концепції повернення миру на Сході. Наша команда, опозиційна платформа «За життя» вместе з нашими лідерами Юрієм Бойко, Віктором Медведчуком підготовили план концепцію мирного плану. І сьогодні наш мирний план підтримують єдиногласно во всіх городах України. І всі розуміють, що прийняти сьогодні прямі переговори між Києвом, Луганськом, Донецьком, Росією в контексті Мінських соглашень – це єдиний вихід, це єдиний путь к миру. Реалізація мирного плану цілком залежить від успіхів політсили на парламентських виборах, кажуть нардепи. Тому вкрай важливо, аби опозиційна платформа «За життя» мала підтримку людей, зокрема і у вигляді голосів за делегатів політсили у мажоритарних округах. Сьогодні на цій сцені я представляю 52-й округ, округ, жителі якого засипають і просипаються по звуки канонади. Округ, діти, на якому по свисту снаряда до сих пор определяет калибр мины, которая летит. Я иду сегодня с командой мира, потому что верю, что эта команда, она действительно достойна сегодня принести мир в мой родной дом. И я верю в то, что уже очень скоро этот мир настанет. Серед нагальних проблем жителів Сходу – із-за високі тарифи. Люди скаржаться, що не в змозі платити за газ, воду та електроенергію. Люди не розуміють, чому, коли можна купити газ в два рази дешевле, вони повинні платити в два рази більше. Вони требують цього від влади і по справедливості. Надіються на те, що нова рада обов'язково це змінить. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер».